Ми продовжуємо вас знайомити з неймовірними українцями, які зараз знаходяться за кордоном. І сьогоднішня героїня неймовірна тим, що вона талант. Талант, саме який прославляє нашу Україну на увесь світ. З нами на скайп-зв'язку пані Наталя Захарова. Вона художниця та ілюстраторка. Вітаємо вас. Добрий ранок. Добрий ранок, вітаю. Пані Наталя, дійсно не знаю, напевно, немає ще людини, немає українців, які хоча б раз не бачив десь на просторах інтернету, соцмережі і навіть по телевізору ваших робіт. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки років ви вже малюєте, займаєтесь ілюстрацією, чому виникла взагалі ідея і бажання цим займатися? Малюю я все своє свідоме, як каже мама, несвідоме життя також. Я вчилася і в художній школі, і в університеті. Я за освітою вчитель образотворчого мистецтва, тому все моє життя і професія пов'язана з малюванням. Як виникла ідея зробити серію цих робіт? Ну, як почалася війна, так і виникла насправді ідея. Але, звичайно, це не в перший день було війни. Перші два тижні всі думаю, які всі в Україні та за її межами українці всі ми якось відходили від того всього. Потім почала дивитися новини, і саме новини і надихнули, як сильні українці, а особливо сильні жінки, як вони з цим всім впорались і досі, як це все відбувається. Надихають новини з України, ось так. Новини з України. А підкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитеся і скільки часу там перебуваєте? Зараз я живу в Швеції, в Стокгольмі. Живу я тут вже років 5. Ну, це так складно сказати, думаю, років 5. У мене тут чоловік, він програміст, і так потім перевіз мене сюди. Тобто, навіть будучи вже за кордоном і виїхавши не під час повномасштабної війни в Україні, все одно не залишилися байдужими до своєї неньки, до своєї батьківщини і якимось чином допомагаєте і висвітлюєте всьому світу те, що відбувається. Вірно вас розумію? Ну так, звичайно, у мене вся моя родина, вся моя величезна родина в Україні. Ну я ментально, я в Україні, чесно кажучи, у мене немає відчуття, що я зараз десь за кордоном, тому що новинна стрічка, в новинних подій, я навіть десь там бачу, коли я бачу десь садочок в мене поруч, і там на дверях ця зетка, але це вирізано просто як двері. В мене вже одна асоціація, вже настільки в цьому всьому, що я, ну, в повній мірі я в Україні вважаю, у мене немає відчуття, що я десь за кордоном. Особливо в перші місяці, коли, ну, думаю, як і всі, ніхто тут особливо не могла не виходити, ніяк допомогти. Тому, чесно кажучи, малювала все, що на той момент могла робити, це малювати і просто освітлювати. Хотіла просто показати і не тільки українцям підтримати, а й іноземцям. Ну, своїм, скажімо там, і сусідам тут по будинку, і взагалі знайомим неукраїнцям, що в нас в Україні, щоб ніхто не забував. Ви створили неймовірний проект з містами-героями України, де зображуєте місто через дівчину. Розкажіть, будь ласка, як прийшла ідея створення такого проекту? Це я була з мамою на зв'язку. Ми сиділи, говорили, і якось мене, чесно кажучи, мама надихнула. Це у нас був як брейншторм, і ми між собою спілкувалися. І вона мені розказувала просто про мою родину, що вони в даний момент роблять. І так надихнулася, вона каже, давай спробуємо. І вона мені просто допомогла з цією ідеєю. І так і прийшла перша робота, така як Маріуполь. Угу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі створюються ці ілюстрації? Адже ми знаємо, що, до прикладу, коли ви створювали картину з Гостомелем, брали різноманітні деталі саме льотчиків. Так, спочатку я бачу новинну стрічку, мене там щось або турбує, або те, що я хочу показати, в мене вже з'являється ідея, тема. Потім я читаю, знаходжу максимально літератури про це місто, про історію, потім про відомих, може, людей, потім про саме, наприклад, який це буде рід військ, або що знаходжу максимальну інформацію, може, які герої, які зараз є на даний момент. І на їх основі я створюю роботи. Наприклад, більшість частин, звичайно, я таке з голови не беру, наприклад, як форма, шеврони, там якісь конкретні лейби або позначки. Це, звичайно, з реальних людей, так, щоб ця робота була як жива.
Супер. А дуже цікаво, у вас неймовірно гарні роботи, вони ніби живі. І скільки ви створюєте одну картину? Я можу подивитися, я знаю середню кількість, я працюю в програмі Procreate на планшеті, і там воно просто як записує, скільки годин саме це на це витрачається. Я це роблю 2 дні, але мій планшет каже, що години 4. Слухайте, насправді, а ви відразу це якби на чистовик виносите на планшет, чи спочатку створюєте якісь від руки, можливо, ескізи на папері? Якщо, наприклад, я обираю яке місто, яке мені сподобалось, я просто роблю скріни про новини або скріни реальних фотографій людей. Потім я це все роблю як колаж, і на їх основі я просто так роблю замальовок, звичайно, і потім вже переношу на чистовик. А скажіть, які взагалі ось цими малюнками, цими ілюстраціями хочете донести меседж як українцям, можливо, так і європейцям? Ну, українцям хочу просто підтримати, хочу сказати, що я разом, я з ними. Я в першу чергу відношу українців як до свою родину. Хочу підтримати своїх, свою родину, максимально показати, що ми з вами, ми поруч. Мене, ну, підписники просять, в мене в повідомленнях просять, намалюйте моє місто, підтримайте нас. Ми зараз під окупацією, про нас всі забули, давайте і нас також. Всі повідомлення якось про це, намалюйте і нас. І вони ще присилають фотографії, ось надихайтесь, ось тут фотографії, ось тут відомі наші люди, відомі місця, і нас також не забувайте. Якось так. Меседж такий, пам'ятайте про нас. Розкажіть, будь ласка, скільки міст ви вже зобразили, і чи плануєте Вінницю намалювати, тому що нам це дуже цікаво. Хочеться свого чого ще побачити. Міст десь близько 30, ну я точно зараз не знаю. Вінницю планую, чесно кажучи, наступною, тому що мене вже в повідомленнях уже мені отак от. Давайте. Клас. Ну все, ми сподіваємося, що ми якраз станемо таким вирішальним, якщо ви мали якісь сумніви, чи малювати, чи ні, що ми вас все ж таки підштовхнемо для того, адже дійсно знаємо, що наша Вінниця дійсно неодноразово і стоїть на скажімо так, обличчям є також війни і наслідків, так, і наслідків рашистської діяльності в нашій країні. Скажіть, які у вас, можливо, є заплановані ще проекти? Проекти нові, які ви найближчим часом хочете втілити в реальність? Проєктів дуже багато, не знаю, що з того всього втілиться. Вже почала як проєкт, як відомі люди України, але з історії. В мене вже є Шевченко Леся Українка. Планую ще, ну, найвідоміші, звичайно, так, щоб їх всі знали, але в сучасних образах, які також борються з рашистами. Ще планую і Франко, і, наприклад, Марія Приймаченка, це як відомі люди. І ще хочу просто брати мене як зараз більш жіночі образи, хочу трошки перейти в чоловічі, але зробити їх як на основі якоїсь епіки і героїки. Якщо жінки мене більш були до Діснею і аніме, то чоловіків хочу більш як до героїчних коміксів. Скажіть, будь ласка, дуже крута ідея, будемо чекати. І я бачу, за вашою спиною також є картина. Скажіть, це ваш витвір? Ця? Так. Так. Слухайте, звичайно, чому, чому запитую? Тому що мені цікаво, чи є у якомусь продажі ці картини, тому що я, наприклад, собі дуже хотів би мати таку картину у себе вдома, наприклад. Саме ця робота ви маєте на увазі, чи в принципі? Ні, в принципі, взагалі. В принципі, ну, скажімо так, є на стоках роботи багато, але українська тематика, я її туди не грузила принципово. Зараз, як такі роботи, я не продаю, але я співпрацюю з благодійними фондами і зараз з малими підприємцями, які донатять на ЗСУ на допомогу Україні. І там в інстаграмі до мене можна звернутися, там я як мерч продаю, так і картини, в принципі. Але сама, чесно кажучи, я таким і не хотіла дуже займатися. Це, ну, мені було важливо, щоб хоча б якийсь процент йшов для допомоги в Україні і щоб розвивався малий бізнес в Україні. Тому я ці роботи, в мене є договори, все офіційно, але я сама нічого не продаю, просто займаюся цим українцям, скажімо. А цікаво ще запитати вас, чи співпрацюєте ви з якимись європейськими компаніями, можливо, щось для них створюєте, і чи не задумувалися ви колись створити мультик, намалювати?
Ой, мультик то дуже складно. Європейських компаній великих немає, але є також конкретні маленькі підприємці. Так, є маленький бренд одягу, який тільки зараз починається, Київ Underground. Я для них створила схожі роботи, але ці ми всі роботи не брали. Вони хотіли щось нове. Це як бренд одягу, верхнього одягу в основному. Так, є один, звичайно, він звичайно європейський. Є в Польщі, але це також більш уже наші вихідці. Я не знаю, чи це вважається якийсь закордонний бренд, коли там вже скільки наших. Є багато, але вони благодійні і вони все-таки на основі наших українців. Ну, це Багато круто. закордонних, але це свої. Це круто, що це дійсно переросло в таку благодійність, і що це, знаєте, якесь не для власного якогось збагачення, не для бізнесу, а що це несе якусь користь нашій країні, і не тільки нашій, як бачимо, а й європейцям. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо, що ви не стоїте осторонь і дійсно змальовуєте і показуєте, нагадуєте світові про те, що зараз коїться в Україні через призму чогось прекрасного. Нагадаємо, що у нас була на скайп-зв'язку Наталя Захарова, художниця та ілюстраторка.